Житомирщина – єдина область в Україні, якій додатково надали опорні лікарні в Олевську, в Малині та в Житомирі. Цього спільними зусиллями домоглись депутати від партії «Слуга народу». Статус опорної лікарні надає нові можливості лікувальному закладу, а головне – нове приймальне відділення, що будується в рамках програми президента «Велике будівництво». Коли в лютому 2020 року я був в цій лікарні і пообіцяв тоді, півтора року тому, що вона буде опорною, я виконав свою обіцянку. Вартість будівництва нового відділення – близько 11 мільйонів гривень. Ще понад 20 мільйонів піде на сучасне медичне обладнання. По плану, в наступному році Олевська громада отримає такий потрібний медичний об'єкт. Розбудова медичної інфраструктури – це один з пріоритетів президента Володимира Зеленського і нашої команди «Слуги народу». Тому ми сьогодні докладаємо всіх зусиль, щоб в усіх куточках України була розбудована медична інфраструктура, опорні лікарні були забезпечені і мали нове сучасне обладнання. Також в планах створення на базі існуючої лікарні цілого медичного містечка. Недобудований корпус хочуть добудувати і розмістити тут поліклініку, хірургію та реабілітаційний центр. Адже всі ці відділення розкидані по місту. Ми сьогодні розглядаємо можливість, вивчаємо це питання в тому, щоб цей корпус все-таки добудувати і дійсно, щоб вся медицина громади в опорній лікарні знаходилась на одній території і в гідних умовах, і одне криво віддати під квартирне забезпечення наших лікарів. Також в планах реконструкція єдиного мосту через річку Уборть. Він знаходиться в аварійному стані, адже ремонту не бачив з 1956 року від свого відкриття. Керівництвом громади спільно зі мною прийнято рішення розпочати підготовку до його реконструкції. В наступному році я буду ініціювати і добиватися, щоб цей міст був включений в програму президента «Велике будівництво» і був реконструйований. Щойно тут завершиться реконструкція, для олевчан добудують набережну та зону відпочинку. І під мостом планується далі продовження даної набережної вдовж всього міста. Це буде територія, де будуть відпочивати діти, мамки, а також проводити свій вільний час наші мешканці нашої громади. Ще однією зоною відпочинку, що з'явиться в Олевську, стане парк імені Тараса Шевченка. Його планують побудувати на місці аварійного танцмайданчику. Вже розпочато підготовчі роботи. Розпланували територію і взагалі планується два яруси. Один ярус тут буде танцювальна, скажімо так, територія, де буде сцена встановлена розміром 10 на 12, де будуть проходити всі концерти і всі заходи. Трошки нижче ярусом буде парк, паркова зона. Окрасою парку стане пам'ятник Тарасу Шевченку.